Мої вітання. Ви дивитесь АТВ. В студії Ольга Галицька і команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. В понеділок Сумщина отримала довгоочікувану новину. Уряд погодив кандидатуру на посаду голови Сумської облдержадміністрації. Тож, інформація про ймовірне призначення конотопчанки Інни Пащенка очільниці області швидко розлетілася. З'явилися коментарі, припущення. Інні Олексіївні Пащенко, 51 рік. Вона – уродженка Конотопського району. Свого часу закінчила Київський національний педуніверситет імені Драгоманова. Спеціальність – вчитель математики. Згодом навчалася у Столичному економічному університеті та Європейському університеті Києва. 21 рік викладала у Конотопському політехнічному технікумі Конотопського інституту СумДУ. З 2015 року депутат Конотопської міськради від «Самопомочі». Балотувалася у Верховну Раду по 160 округу. За кількістю голосів посіла 6 місце. Заміжня, виховує 2 доньок. Кандидатуру погодили, на тому все. Указу президента про призначення Інни Пащенко головою Сумської облдержадміністрації досі немає. Тож чекаємо. Із різким зниженням температури повітря, як ніколи, актуально постало питання початку опалювального сезону. У Сумах цього тижня підключили до опалення майже 99% житлових будинків. Разом з тим, через пориви мереж, деякі квартири довгий час були без тепла. Згідно рішення міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, вмикати опалення у житловому фонді розпочали 25 жовтня. За 5 днів підключили майже 99% будинків. 50 багатоповерхівок досі залишаються без тепла. Це технічні питання, де планові роботи, десь гідропорив, гідроудар був або порив тепломережі. І є питання такі, які ведуться будинки житлові по капітальним ремонтам і заміна батарей, ну, бувають і пориви в мережах. Виникають питання, от у нас сьогодні вже після наради було, як ця організація, Римбудсервіс, да? Через яку йде транзитна мережа, але там спірні питання, вони зараз теж вирішуються в робочому порядку, зараз поїхали керівники домовлятися, і через цю мережу там запитані, підключені 3 будинки, вулиця Вєтрова, да? Да. Тому от у мешканців на сьогоднішній день в таких будинках теплоносій був не поданий до цього часу, і зараз його немає відсутні, але ж питання вирішується. Представники Суми теплоенерго та котельні північного промвузла запевняють, працюють згідно графіку. Гідравлічний режим витримується. Серйозних аварійних ситуацій не було. Були окремі пориви на водах в будинки і в будинках, які спільно житловими експлуатаційними організаціями на сьогодні вже всі ліквідовані. Після підписання договору о реструктуризації з НАК «Нафтогаз» були заключені договори на поставку газу. Выполнение договора реструктуризации является неотъемлемым условием поставки газа. Но то, что все жители с теплом, то, что мы пережили 2 пуска, 15 числа и 25, и все у нас в порядке, говорит о том, что котельная северного полуузла будет работать стабильно, подавать нашим потребителям услуги по отоплению и горячему водоснабжению. Заборгованість населення перед котельною північного промвузла – 50 мільйонів гривень. Як підприємство буде повертати борг НАК «Нафтогаз» – комерційна таємниця. Це вже їхні відносини з НАК «Нафтогазом». Але я хочу ще раз зауважити, що з 20-го року уже покладання спецобов'язків на НАК «Нафтогаз» вже буде відсутнє. Буде комерційний газ один. Тому прохання теж якби до всіх мешканців. Якщо не буде своєчасна сплата, то у теплопостачальних організацій будуть проблеми з покупкою газу. Тому що борги ці потім вже вони не зможуть ні реструктуризацію заключити, ні графіки погашення боргу за спожитий газ. Цього вже буде неможливо. У свою чергу теплопостачальні організації просять сумчан не втручатися у будинкову систему опалення, аби не спричинити її розбалансування. Дайте настроїти гідравлічний режим. Тиждень-два. Нам потрібно налагодити гідравлічний режим. Втручатися категорично заборонено. Зараз, якщо буде втручання, хтось буде без тепла чи без гарячої води. У разі надзвичайних ситуацій жителів просять звертатися до служби 1580. Також можна звертатися до департаменту інфраструктури як координатора в робочий час з понеділка по п'ятницю. Ми також надаємо консультацію в межах наших повноважень.
При виникненні аварійних ситуацій цілодобово можна звертатися на теплових мережах, цілодобово можна звертатися в аварійну диспетчерську службу Суми Теплоенерго за телефонами 22 13 73 і 22 23 39. Цілодобово. Теплопостачальники обіцяють, вже за тиждень усі будинки будуть з опаленням. Марина Карпенко, Євген Сердюк, АТВ. Та поки одні чекають на опалення, інші відчиняють вікна для провітрювання осель. Наскільки тепло в оселях сумчан, як то кажуть, з перших вуст. В цьому році дуже добре, вовремя, так що, вроді, все нормально поки. Да, включили. Слава Богу, краще намного, ніж було. А води гарячі нету. Нам тепло вже. А нам не включило отоплення. Я вдома хожу весь сидіти і дуже холодно вдома. А ви у Металургов. В квартирі тепло. А скільки по температурі? 22 градуси. А з якого ви району? Тут на Лесі Українки. Зараз ще тепло, не знаю, як зимою буде. Включили, спасибо, тепло, хорошо. Тепло, да? А як діє батарея? Ну, у нас щотчик, так ми самі регулюємо нормально. Жарко дуже. 30 градусів. 30 градусів. Жарко сильно. У нас і в тому році було тепло зимою, і ну, цілий отопительний сезон. І в цьому році я включила тепло. Ой, ви знаєте, я не живу в місті, я живу в селі, в нас тепло. Тепло включила. Включила? На днях? Да. 25-го. 25-го? Да. А як гріють? Слабенько чи нормально? Слабенько. Жара балкон відкриваю навіть, можна трошечки прикрутити, а теплень хороша, а от води гарячої нема. Води ще гарячої, і зовсім би гарно було. Харківська, 4, дуже холодно, це перший етаж і магазин. У мене жарко, приходите, ми вже прикручуємо все. Я працюю в магазині, у мене ноги мерзнуть. Шишкарівське 15, дуже жарко, у нас конічний дом на лінії. Марковчук 15. Не включили, їм дзвониш, вони трубку не беруть. Говорят, ваш дом на очереди, в общем, ничего не говорят, ждите. Пока терпимо, но уже на ночь идут морозы, будет очень холодно. Тем более ребенок маленький. У нас со вчерашнего дня уже работает отопление, нормально все. В квартире тепло, нормально. Я думаю, жильцов у соседей тоже. Батареи летние такие. Слабенькі, да? Да, дуже, дуже прохолодно. У нас трикімнатна квартира і холодно. Майже. А у вас? Не, ми не включили ще опалення, холодно. А яка у вас адреса? На Героїв Крут. Холодно, чекаємо. Холодно, да, чекаємо на тепло. Батареї гарячі. Вчора були їлі теплі, а сьогодні вони прям гарячі, як зимою в 20 градусів. Спасибо большое, ми провітрюємо навіть кімнату. А в Україну йде грип. Епідеміологи підкреслюють, сезон грипу в Україні стартував з перших днів жовтня і закінчиться всередині травня 2020 року. Тож саме зараз час робити щеплення дорослим і дітям та посилювати обороноздатність організму профілактичними засобами. Разом зі зниженням температури повітря, холодним вітром та нічними заморозками ризик підхопити ГРВІ значно збільшився. Щоправда, зимовий грип до нас ще не дійшов. Тому спеціалісти радять не зволікати та завчасно подбати про своє самопочуття. Що стосується грипу, то безумовно необхідно вакцинуватись. Кожного року якісь є зміни в тих вірусах, що циркулюють серед населення. Але цього сезону прогнозується те, що буває не дуже часто, змінились обидві вітки грипу А. Тобто, безумовно, прогнозується десь більше захворюваності, ніж було в минулому році, і, безумовно, може більш тяжко перебігати це захворювання. Щороку в Україні реєструють до 6 мільйонів інфекційних захворювань. 98% з них – на грип та ГРВІ. Протягом минулого епідсезону в Україні від грипу померли 64 особи, 12 з яких – діти віком до 17 років. І жоден з них не був щеплений проти хвороби. Цього року наслідки можуть бути масштабнішими. Щеплення проти грипу має бути зроблено, ну, може бути зроблено протягом всього епідсезону. Але я як інфекціоніст скажу, що найбільш така оптимальна пара – це оце жовтень, закінчення, кінець жовтня, листопад можна в грудні. Але як мій досвід показує, то наприкінці грудня ви вже рідко, коли де в аптеках, можете зустріти ту вакцину, що можна купити за власні гроші.
Експерти Всесвітньої організації охорони здоров'я прогнозують, що цьогоріч до нас прийдуть 4 штами грипу – Канзас, Брізбен, Колорадо і Пхукет. Найнебезпечніший – Канзас, з яким Україна вже стикалася минулого сезону. Він може спричинити ускладнення у вигляді пневмонії. Завдяки щепленню, говорять спеціалісти, ймовірність тяжкого перебігу захворювання на грип та ускладнення після нього зменшується на 60%. Ймовірність летальних випадків знижується на 80%. Сьогодні в Україні зареєстровано 2 вакцини. Це французька вакцина «Ваксігріп Тетра», і вона 4-компонентна, і 3-компонентна – це вакцина виробництва Південної Кореї, вона називається «Джейсі Флю». Обидві вакцини, вони пройшли сертифікацію, вони, ну, якісні вакцини. Але з мого точки зору, вакцина, яка тетра, має 4 компонента, тобто вона захищає від всіх 4 обох вірусів А і обох Б. Хто в минулому році вже щеплювався, наприклад, 4-компонентною, да, то можна щепитися 3-компонентною. Найбільше випадків захворювань експерти прогнозують на грудень, кінець січня та початок лютого. Ймовірний пік епідемії – 4-й тиждень січня. У людини не формується протигрипозний імунітет на все життя, тому хворіти може будь-хто у будь-якому віці та не один раз. Це стосується і дифтерії. В жовтні в Україні було зафіксовано 20 випадків захворювання. Дифтерія правець – це єдині 2 інфекції, які гарантовані саме держбюджетом – вакцинація дорослих. Кожні 10 років, починаючи з 16 років, людина має вакцинуватись проти дифтерії правця кожні 10 років, незалежно від віку, без обмеження віку. Вакцина в достатній кількості. На сьогодні в Україні майже 2 мільйони доз вакцини, тільки той, що для дорослих, ну і, безумовно, в достатній кількості для дітей. У нас в області тільки для дорослих більше 220 тисяч доз. В аптеках також наявні вакцини, тож придбати їх можна власним коштом, а зробити щеплення у закладі охорони здоров'я. Орієнтовна вартість вакцини від грипу – від 250 до 350 гривень. У нас в аптеке широкий ассортимент вакцин. Есть у нас кукольник дифтерия и столбняк. Это у нас идут производитель Бельгия, Франция. Такие вакцины, как Инфандрикс, Гекса. Есть у нас Ротарикс. Это идет сюда ротовирусная инфекция. Так, есть у нас Пентаксим, Гексаксим вакциночка. И также само у нас есть вакцина от гриппа Ваксигрип, производитель Франция. Прививочки всі сертифіковані, на всі даємо сертифікати. Сезон грипу в Україні, говорять епідеміологи, завершиться всередині травня 2020 року, тож робити щеплення потрібно саме зараз. Ольга Галицька, Андрій Чешенко, АТВ. В продовження медичної теми. У Сумах на базі Центральної міської клінічної лікарні номер 1 діє єдиний в області спеціалізований міський центр, де надають допомогу хворим з діагнозом інсульт. Що таке 4 години терапевтичного вікна? Які саме методики лікування застосовують медики? І завдяки чому пацієнтів повертають до повноцінного життя? Тепер точно знають наші кореспонденти. В Україні кожні 30 хвилин пацієнт з інсультом, якого можна було б врятувати, помирає або до віку залишається інвалідом. Причин багато – невчасна допомога, в лікарні немає умов, спеціалістів, відповідного обладнання. Сумська центральна клінічна лікарня номер 1 ввійшла до переліку клінік, де створені найкращі умови саме для лікування інсультів. Метод тромболізису, він досить складний, і ми до тих показників, до того 5-го місця в Україні йшли 5 років. Ми потрапили в співпрацю з такою всесвітньою організацією Angels, яка надає допомогу в організації лікувального процесу хворим з інсультами. З березня 2019-го неврологічне відділення Центральної міської лікарні має статус Центру цереброваскулярної та серцево-судинної патології. Головне, аби хворого привезли сюди у першій безцінні 4 години терапевтичного вікна. Цереброваскулярні та судинні патології є в певному сенсі катастрофою в судинах, і відповідно Суми не є виключенням. Як по всій Україні, ситуація полягає в тому, що це є одна з основних причин смертності. Для нас було пріоритетом, аби в цьому напрямку зробити належні умови для протидії цьому. У березні цього року завдяки команді міського голови відділу охорони здоров'я, директору Центральної міської лікарні було створено
відповідний центр, який забезпечений усім сучасним необхідним обладнанням, медичним інструментарієм, надає повний спектр медичної допомоги задля протидії даним патологіям. Медики говорять, кількість інсультів, які реєструються в наших лікувальних закладах, щорічно зростає на 5-10%. І саме серед громадян працездатного віку. Тому важлива якість лікування, яке повертало б людину до повноцінного життя. На це й скеровують кошти з міського бюджету. Ми плануємо на наступний рік в міську програму включити забезпечення даного відділення препаратами для проведення тромболізісу. І сподіваємося, що це дасть змогу врятувати ще більше людських життів. Виділені кошти з міського бюджету, так, і цілодобово ми маємо змогу обстежити хворого, який потрапляє в лікувальний заклад на КД, для того, щоб в рамках терапевтичного вікна він мог отримати цю медичну допомогу. З початку цього року лікарі неврологічного відділення виконали вже 23 процедури тромболізису, який і є нині найсучаснішим методом лікування інсультних хворих. Препарат не має аналогів в світі, він є єдиний в своєму роді. Він коштує 13 200 гривень за один флакон. Розраховується на масу тіла людини 0,9 міліграм на кілограм. Оскільки люди у нас 50, 70, 80 кілограм, то потрібно два флакони. Тобто процедура тромболізису коштує 26 400 гривнів. Пацієнт купляє тільки сам препарат «Актилізе». Вся процедура – це безкоштовна. За рахунок взаємодії і виділення коштів міської ради на комп'ютерний томограф – це безкоштовно 24/7. Лікування інсультів методом тромболізису супроводжує спеціальна мультидисциплінарна бригада лікарів. В бригаду входить лікар-анестезіолог, лікар-невролог, лабораторний працівник, це лікар-лаборант і лікар-нейрохірург. На сьогоднішній день у нас в лікарні працює 3 лікаря-нейрохірурга і відкрито 10 ліжок в складі ортопедичного відділення. Рентгенологи входять і інші лікарі при необхідності, і бригадним методом таким ми рятуємо життя. Наприкінці минулого року для центральної міської лікарні придбали сучасний ангіограф. І це дало лікарям можливість діагностувати стан судин шиї головного мозку пацієнта та проводити складні операції саме у Сумах. Операційний блок забезпечений всім необхідним для того, щоб проводити операції як ендовоскулярні, так і відкриті операції при інсультах головного мозку. Лікарі наголошують, мають спеціальний телефон для бригад швидкої допомоги, які завчасно інформують медиків про пацієнта з інсультом. Але важливо навчити людей розпізнавати інсультні стани. Порушення зору. Якщо людина втратила зір справа чи зліва від себе, тобто бачить чорні плями. Якщо є асиметрія лиця з правої чи з лівої сторони. Порушення мови, як кажуть в народі, заплітається язик або людина не розуміє зверненої до неї мови. Заніміння правих чи лівих кінцівок, слабкість в цих кінцівках або порушення координації рухів. Людина не може йти, завалюється на правий чи лівий бік або падає вперед. Це є симптомами інсульту. Позбуватись шкідливих звичок та неухильно дотримуватись рекомендацій лікарів, якщо проблеми із судинами вже є. Такі головні поради медиків неврологічного відділення Центральної міської лікарні. Для лікування і консультацій тут приймають жителів з усієї Сумщини. Тетяна Полозова, Олександр Яловець, АТВ. Цього тижня вітання приймали працівники соціальної сфери та військові артилеристи. Та останні вирішили порадувати сумчан. Напередодні Дня артилерії ракетних військ України сумська артбригада влаштувала у середмісті музичний флешмоб. 10-та година ранку. Військовослужбовці шикуються біля фонтану Садко. Воїни країни, згуртуємося, браття. Саме такими словами починається перша пісня флешмобу. Армія з народом! Ми хотіли цим показати, що ми є, що ми завжди стоїмо на варті і завжди будемо стояти на охороні нашої держави, наших територій, наших кордонів. Окрім пісні «Армія з народом», оркестр 27-ї артбригади виконує ще гімн артилерії.
22-ю річницю якої Україна відзначатиме 3 листопада. Напередодні святкування нашого професійного свята всім артилеристам, особливо ті, які зараз виконують бойові завдання, а зараз бойові завдання виконує наш один із підрозділів реактивний артилерійський дивізіон, я хотів би побажати щастя і особливо хотів би побажати миру нам всім. Щоб в них завжди був міцний тил вдома, щоб їх чекали. В 27-й бригаді я вже четвертий рік, підписала вже другий контракт. Служба в цій бригаді дуже подобається і переривати свою службову діяльність я вже не хочу. Тобто життя вже пов'язане повністю з армією. Тим часом оркестр запалює серця сумчан. Перехожі фільмують побачене на камери телефонів. Це так класно. Оркестр достойний, голос хороший, звук хороший. Ну, мені понравилось. Скажімо так, і 3-го числа, я думаю, опять же ж, боги війни, вони повинні відмічати цей праздник. Дійсно, вони багато чого зробили для нас, для нашої країни. Мені дуже приємно, тут виступав мій чоловік Артем Аветисян. Скоро в них свято, День артилерії, тому всіх військових я вітаю зі святом. Всього найкращого і слава Україні! Чоловік Ірини Артем Аветисян є начальником клубу 27-ї артбригади. Зізнається, присутність коханої додає сили наснаги на службу і творчість. Дружина – це є дійсно надійним тилом для мене, так як вона надихає мене. Ну, я вже не вперше тут співаю. Армія з народом. Завдячуючи своїй дружині, я думаю, я людям доніс, що ми дійсно, що люди дійсно не беззахисні. Ми допомагаємо завжди. По завершенню флешмобу акапельно лунає ще одна пісня, присвячена вірним коханим українських військових. Я хочу прокидатись з тобою щоранку, шепнувши на вушко, тихо люблю, без слів у очах твоїх читати, моє серце тільки тобі. Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ. Відкрили 87-й театральний сезон і Щепкінці. Сумського глядача актори зустріли прем'єрою мюзиклу «Така історія», в основі якої одвічна тема – кохання та ворожнечі. Новий театральний сезон Академічний театр імені Щепкіна відкриває прем'єрою «Така історія». Вистава створена за мотивами бродвейського мюзиклу «Вестсайдська історія» за твором Лоренса і музикою Бернстайна. До цього вечора, розповідає директор театру, колектив готувався цілий рік. По-сумськи буде, але я думаю, що від цього вона не стане гірше, а тільки більш приємніша для наших глядачів. Це один, ну, мабуть, один з найскладніших творів, як в музичному аспекті, так і в хореографії, в балеті, хор, вокалісти. Ми дуже сподіваємось на те, що в нас все відбудеться так, як нам хочеться, що ми порадуємо наших глядачам. У центрі історії відомий кожному шекспірівський сюжет про Ромео і Джульєту. Вистава, говорить режисер-постановник та виконавець однієї із головних ролей, насичена романтикою, протистоянням та боротьбою. Дві ворогуючі банди одної країни між собою конфліктують, але між ними там у двох представників відбувається любов. Ну, от, і як це неможливо в даній ворожнечі. І цим самим цей твір є і актуальний по сьогоднішній нашій ситуації в країні. І, ну, звичайно, шекспірівські мотиви завжди будуть на часі. Ми відкриваємо 87-й сезон цією прем'єрою, дуже складним матеріалом, і хочеться, щоб глядач залишився задоволеним. На сцені Щепки – історія кохання та ворожнечі, яскрава гра акторів, неймовірна музика і хореографічні постановки. Усе це робить мюзикл цікавим для глядача. Театр кожен рік росте, з кожною прем'єрою росте. Просто приїжджаєш з Києва навмисно подивитись прем'єру театру Щепкіна. І хочу сказати відверто, чесно і дуже точно, що я буваю в багатьох театрах країни, працюю в декількох театрах, в декількох різних містах. Сумський театр імені Щепкіна – один з найкращих театрів України. Я приїжджаю і просто заздрю, як працюють всі цехи, як їм вдається кожен місяць видавати такі масштабні прем'єри, як ми бачили от на прикладі вистави «Така історія». Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ.
Хто не встиг побувати на прем'єрному показі, не розчаровуйтеся. Весь сезон попереду. Головне – мати бажання. Тоді з'являться можливості для його реалізації. До речі, 3 листопада ще одна прем'єра – вистава «На зламі душ наших». А на сьогодні все. Побачимось наступних вихідних.